Карлсон жартує. Ну, а тепер я хочу трохи розважитися, заявив через хвилину Карлсон. Ходімо, погуляємо по дахах, і там уже щось придумаємо. Малий радо пристав на це. Він взяв Карлсона за руку, і вони разом вийшли на дах. Уже починало смеркати, і все довкола було дуже гарно. Небо таке синє, як буває тільки весною, будинки, як завжди, в присмерку, здавались якимись таємничими. Парк унизу де малий, звичайно, грався, світився зеленню ніби в казці, а від високих тополь, що росли на подвір'ї, аж до самого даху линув приємний запах. Вечір був просто чудовий саме гуляти на даху. Всі вікна стояли відчинені, і з них чути було найрізноманітніші звуки, тиху розмову, дитячий сміх і плач, гавкіт собаки, бренькіт на піаніно і брязкіт посуду десь на кухні. На вулиці загоркотів мотоцикл, а коли він промчав, з'явилась коняка, цокаючи копитами по бруку. За нею немилосердно торохтів візок. Коли б люди знали, як гарно гуляти на даху. Вони б ніколи не ходили вулицями, сказав малий, о як тут гарно. Еге ж і дуже небезпечно, мовив Карлсон, тому що легко можна дати сторчака. Я покажу тобі такі місця, де майже завжди падаєш. Будинки стояли так близько один до одного, що можна було вільно йти з даху на дах, Дивовижні виступи, мансарди, димарі, куточки закамарки надавали дахам. Цікавої різноманітності. І справді, тут було так небезпечно, що аж мрашки бігли по спині. В одному місці між двома будинками була широка прогалина, і малий трохи не впав в неї. Так Карлсон останньої миті схопив його, коли хлопець одною ногою висів уже за краєм даху. Ну що, весело? спитав Карлсон. Це якраз про те, про що я тобі казав. Ану, спробуй ще раз. Проте малий не мав бажання пробувати ще раз, йому й одного разу було забагато. Траплялося чимало таких місць, де доводилось майже лізти рачки, щоб не скотитися. Карлсон хотів, щоб малий якомога більше натішився, тому не завжди вибирав найлегший шлях. А тепер, я гадаю, нам треба трохи пожартувати, сказав Карлсон. Вечорами я часто гуляю на дахах і люблю пожартувати з людей, що живуть у цих мансардах. Як пожартувати? спитав малий. Всяко, залежно з ким. Я ніколи не жартую двічі однаково. Вгадай, хто найкращий у світі жартун? Раптом десь поблизу заплакала немовля. Малий і раніше чув дитячий плач, але потім стало тихо. Мабуть, дитина на хвильку заспокоїлася, а тепер знов почала плакати. Плач долинав з вікна найближчої мансарди. Такий жалібний і саміт. Бідне дитя, сказав малий, йому, певне, болить животик. Ми зараз йому поможемо, мовив Карлсон. Ходімо. Вони пішли вздовж ринви і нарешті опинилися під вікном мансарди. Карлсон витяг шию і обережно зазирнув досередини. Дуже занедбана дитина, сказав він. Ну, звичайно, мама з татом десь вештаються. Немовля, заплакало ще більше. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон. І перевалився через вікно. Іде Карлсон, що живе на даху, найкраща в світі нянька. Малий не хотів залишатися сам на сам за вікном і поліз до кімнати слід за Карлсон, хоч і побоювся, що буде, коли раптом повернуться додому мама й тато дитини. Зате Карлсон трохи не боявся. Він підійшов до ліжечка, де лежала немовля, і полоскотав його біля шиї пухкеньким вказівним пальцем. «Лю-лі-лю-лі-лю-лі-лю!» Фак, жартівливо проказав він, потім обернувся до малого і пояснив так завжди заспокоїть маленьких дітей, коли вони плачуть. З несподіванки, немовля, на мить затихло, та потім заревіло ще дужче. – знову сказав Карлсон і додав, а ще з дітьми ось як треба робити. Він узяв немовля з ліжечка і кілька разів підкинув до стелі. Мабуть, дитині це сподобалось, бо раптом вона злегка усміхнулась. Беззубим ротиком. Карлсон дуже запишався. Забавити дитину невелика штука, сказав він, найкраща в світі нянька, та закінчити він не встиг, бо дитина знов зайшлася плачем. – сердито гримнув Карлсон і ще дужче почав підкидати немовля вгору. «Лю-лі-лю-лі-лю! -лю -лю, чуєш, що я тобі кажу? Але дитина верещала на все горло, і малий простяг до неї руки. Давай, я й візьму її, сказав він. Малий дуже любив дітей і при нагоді завжди просив маму і тата подарувати йому маленьку сестричку, коли вже вони ні за що не хочуть купити йому собаку. Він узяв від Карлсона з гордочок і ніжно притулив його до себе. Не плач, Люба моя, сказав він, ти ж така гарненька. Дитина замовкла і подивилась на малого блискучими, поважними оченятами. Потім знов засміялись беззубим ротиком і щось тихенько залебеділо. Це моє лю-лі-лю-лі-лю -лю -лю, так допомогло, сказав Карлсон. Лю-лі-лю-лі-лю -лю -лю завжди помагає. Я вже тисячу разів пересвідчився в цьому. Цікаво, як вона зветься, сказав малий і легенько провів пальцем по ніжній щічці немовляти. Гульфія, заявив Карлсон, дівчатка найчастіше мають таке наймення. Малий ніколи не чув, щоб якась дівчинка звалась Гульфія, проте він подумав, що вже хто, хто, а найкраще в світі нянька знає, як звичайно називають дівчаток. Гульфіє, серденько, ти певне голодна, сказав малий. Бо Гульфія намагалася схопити губами його пальця. Якщо Гульфія голодна, то ось тут є ковбаса і картопля, мовив Карлсон, зазирнувши до кухонної шавки. Жодна дитина не помре з голоду, поки Карлсон має ковбасу і картоплю. Але малому здалося, що Гульфія не буде їсти ковбасу й картоплю. Таких маленьких дітей годують молоком, зауважив він. А ти знаєш, що найкраща в світі нянька не знає, чим годують дітей, а чим ні? спитав Карлсон. Але якщо ти так наполягаєш, то я можу полетіти по корову. Він сердито зиркнув на вікно і додав хоч важко буде задягти корову крізь таке маленьке віконце. Ольфія марно ловила пальця малого і жадібно пхикала. Жалібно, вона, мабуть, таки справді була голодна. Малий понишпорив у шафці. Проте молока не знайшов, там тільки лежало на тарілці три холодні кружальця ковбаси. Спокійно, тільки, спокійно, сказав Карлсон, і я, гад... я згадав, де є молоко, там інколи сьорбую сам. Гей, гоп, малий, я швидко повернуся. Карлсон покрутив на гудзика, за гудзика на животі і не встиг малий рота розтулити, як він шугнув у вікно. Малий страшенно перелякався. А що буде, як Карлсон за своєю звичкою, застряне на кілька годин, або як повернуться мами і тату Гольфії й застануть її на руках у малого? Проте він недовго хвилювався. Цього разу Карлсон не забарився. Гордий, мов ківень, він залетів у вікно, тримаючи в ручці пляшечку, з якої годують немовлят. Де ти дістав її? Став, її здивався малий. Там, де завжди беру молоко, відповів Карлсон на одному балконі вестермальме. Ти що, поцупив пляшечку? спитав малий, зовсім переляканий. Ні, позичив, відповів Карлсон. Позичив? Коли ж ти гадаєш віддати її ніколи. Малий пильно подивився на Карлсона, але той лиш махнув рукою дурниці, не варто згадувати. Якась там нещасна пляшечка молока. Там є одна родина, що має трійняти, і на балконі у них у відрах з кригою повно повнісінько пляшечок з молоком. Вони будуть тільки раді, що я позичив трошки молока для Гульфії. Гульфія простягла рученятка до пляшечки і нетерпляче засмокала губами. Я зараз трошки підігрію молоко, сказав малий і передав дитину Карлсонові. Поки він на плитці підігрівав пляшечку, Карсон знов заходився вигукувати своє лю-лю-лю-лю-лю і підкидати немовля до стелі. Через деякий час Гульфія лежала вже в своєму ліжечку і міцно спала. Вона наїлася і була задоволена. Малий упадав біля неї, Калсун розлоскотав її пальцем і кричав лю-лю-лю-лю-лю, але Гульфія все одно заснула бо добре наїлася і була стомлена. А тепер. Перше, ніж піти звідси, ми трошки пожартуємо, сказав Карлсон. Він підійшов до шафки і дістав стрілки ковбасу. Малий витріщив на нього очі. Ось побачиш, що я втну, Карлсон почепив кружальця ковбаси на клямку кухонних дверей. Номер перший, заявив він і задоволено кивнув головою. Потім Карлсон підбіг до шафки. На ній стояв гарний білий порцеляновий голуб. Малий не встиг і слова вимовити, як Карлсон тицнув у дзьоб голубові Кружальця ковбаси, номер другий мов Красун, а номер третій дістане гульфія. Він настромив останнє кружальце на шпичку і засунув її в кулачок сонній гольфії. Це справді було смішно. Здавалося, що гольфія сама пішла, взяла собі кружальця ковбаси і з ним заснула. Проте малий, про всяк випадок, сказав: Будь ласка, не роби цього. Спокійно, тільки спокійно, відповів Карлсон, це назавжди відучить її маму і тата вештатися десь вечорами. Чому? Дитину, що сама встає і бере собі ковбасу, вони не наважаться більше лишити без нікого. Бо хто знає, що вона захоче взяти наступного разу, може, татове пиво? І Карлсон ще раз подивився чи міцно тримає ковбасу маленького Гарфія. Спокійно, тільки спокійно, сказав він, я знаю, що роблю, адже я найкраща в світі нянька. Раптом <рив> малий почув, що хтось підіймається сходами і дуже злякався. Вони йдуть, прошепотів він. Спокійно, тільки, спокійно, сказав Карсон, і вони обидва кинулись до вікна у шпарку вже втомили ключа. Малий подумав, що все пропало, але, на щастя, він таки встиг перелізти через підвіконня. За мить двері вчинились, і жіночий голос сказав Маленька Сусана, люба мамина донька, спить собі та й спить. «Геш, справді спить собі і спить, озвався чоловічий голос. Але потім почувся крик. Малий збагнув, що це мама й тато Гульфії побачили в неї в руках ковбасу. Малий не чекав, що буде далі, а кинувся доганяти найкращу в світі няньку. Вона, зачувши голоси, швидко сховалася за димарем. Хочеш побачити волоцюг? спитав Карлсон малого, коли вони трохи відсапались, я маю тут в одній мансарді двох першокласних волоцюг. Карлсон говорив так, ніби то були його власні волоцюги. Малий, звичайно, знав, що вони не його, та все одно захотів побачити їх. З вікна мансарди, де мешкали волоцюги, долинав галас і сміх. О, там в них весело, сказав Карлсон. Ходімо, побачимо, чого вони так радіють. Вони побралися вздовж ринки ринви до Мацарди, і Карлсон зазирнув досередини. Вікно було завішене фіранками, але в одному місці лишилася шпарка, і з неї було видно кімнату. У вулицю гості прошепотів Карлсон. Малий і собі зазирнув у шпарку. В кімнаті сиділо два жевжики, що справді скидалися на вулицю. Із ними приємний, скромний хлопець, такий на вигляд, немов він, прибув з того села. Де б мешкала бабуся малого. Знає, що я думаю, прошепотів кацу. Я думаю, що волоцюги самі хочуть із когось пожартувати, але зась ми їм не дамо. Він ще раз зазирнув всередину. Присягаюся, що вони лаштуються утнути щось тому бідоласі з червоною кроваткою. Волоцюги та хлопець з червоною кроваткою сиділи за невеликим столиком біля самого вікна. Вони їли й пили. Коли неколи не коли волоцюги ласкаво поплескали свого гостя по плечу і промовляли Ми, ми такі раді, що зустріли тебе, любий Оскаре. Я теж радий, сказав Оскар, коли вперше приїжджаєш до міста, як оце, я так хочеться знайти добрих друзів, вірних і надійних, а то не знаєш, куди поткнутися або ще натрапиш на якихось негідників. Волоцюги кивали головами. Так, так, негідникам легко попасти в руки, сказав один із волоцюг. На ім'я Руле. Це велике щастя, що ти зустрів Філе і мене. Еге ж, якби ти не трапив на рулей на мене, тобі справді довелося б скрутно. А тепер їж, пий і почувай себе як дома, – сказав той, що його звали Філе, і знову поплескав Оскара по плечу. Але те, що Філле зробив потім, страх як здивувало мало. Він, ніби випадково, засунув руку до задньої кишені оскарових штанів, витяг звідти гаманця і обережно сховав його в задню кишеню в своїх власних штанів, а оскар нічого не помітив. Може, тому що саме тієї миті руле огаряче обіймав його, так, коли руле одвів руку, в ній виявився Оскарів годинник. Руле теж сховав його в задню кишеню в своїх штанів, а Оскар нічого не помітив. І тоді Карлсон, що живе на даху, обережно посунув свою пухку руку в шафу шпарку між фіранками і витяг оскарового гаманця з кишені Філле, а той нічого не помітив. Потім Карлсон знову просунув руку в шпарку свою пухку руку і витяг з кишені руле годинника. А Руле теж нічого не помітив. Трохи згодом, коли руле, Філе і Оскар ще попоїли й попили, Філе засунув руки до своєї кишені і виявив, що гаманця нема. Тоді він сердито глянув на руле і сказав Слухай ну руле, ану ходімо до сіней, мені треба з тобою поговорити. Але саме з тієї миті руле помацав себе в кишені, заваживши нема годинника, і сказав От, добре, бо в мене теж до тебе невідкладна справа. Отож Філле та руле вийшли до сіней, а нещасний оскар залишився сам. Йому, певне, було нудно сидіти, бо за який час він підвівся і також вийшов до сней поглянути, що роблять його нові приятелі. Тоді Карлсон швиденько переліз через під і поклав оскарогоця гаманця в миску. Гаманець не намок, бо Філе і Оскар висірбали з мишкою з миски всю юшку, а годинника Карлсон повісив аж на лампу під стелею. Він там висів на видноті, погойдуючись на ланцюжку. І Філе, руле та Оскар відразу побачили його, як тільки повернулися з сіней. Проте Карлсона вони не помітили він заліз під стіл за скатертину, що звисала майже до самої підлоги. Малий теж примостився біля нього, бо він хоч як боявся, але хотів бути разом з Карлсом. Гляньте, на лампі висить мій годинник, вигукнув Оскар, як він міг там опинитися? Він підійшов до лампи, зняв годинника і сховав його до кишені свого жилета. А ось лежить і мій гаманець ви подумайте, знову вигукнув він, заглянувши в миску ото дивина. Руле і Філе вражено глянули на Оскара, і Філле сказав А у вас, у селі хлопці, видно, теж маху не дають. Потім вони всі троє знов посідали довкола столу. Любий Оскаре, мовив Філе, поїж і випий ще трохи. І оскар, руле та Філе знов заходилися їсти й пити і поплескувати один одного по плечах. Трохи згодом Філле засунув під скатертину і обережно поклав біля себе на підлогу. Оскарів гаманець. Мабуть, він подумав, що так безпечніше, ніж ховати його до своєї кишені, та він помилився. Карлсон відразу схопив гаманця і тиснув його в руки руле. Тоді Руле сказав Філе, я був до тебе несправедливий, ти шляхетна людина. За хвилину руле засунув руку під скатертину і обережно поклав біля себе на підлогу Оскарів годинник». Карлсон взяв його, легенько торкнув за ногу Філе і віддав йому годинника. Тоді Філе сказав немає кращого товариша за тебе, руле. А невдовзі Оскар спитав Де мій гаманець? Де мій годинник? Тієї ж миті гаманець і годинник знов опинились на підлозі під столом, бо ні Філе, ні руле не хотіли мати при собі крадених речей, якщо Оскар зчинить галас. А Оскар справді почав кричати, щоб йому повернули гаманця й годинника. Тоді Філе гукнув Звідки ми знаємо, де тоді в свого нікчемного гаманця? руле додав Ми не бачили твого паршивого годинника, сам стережи свої речі. Але тієї миті Карлсон підняв з підлоги спочатку гаманця, потім годинника і всунув їх у руки оскарові. Той схопив свої речі і сказав Дякую, любий Філле, дякую, любий руле, але більше так не жартуйте зі мною. Тоді Карлсон з усієї в сили вдарив Філе по нозі Ти мені заплатиш за це руле. Заверещав той. Тоді Карлсон з усієї сили вдарив по нозі руле. Ти здурів, Філе, чого ти б'єшся? крикнув руле, і вони посхоплювалися і почапали так лупцювати один одного, що всі тарілки попадали зі столу і порозбивалися в друзки. Оскар страшенно перелякався, сховав свого аманцятого денника і чимдуж дременув з кімнати. Більше він туди не повертався. Малий теж злякався, але не міг утекти і тому, причаївшись, як миша, сидів під столом. Філле був дужчий за руле. він виштовхав його аж до сіней і ще там частував з тусанами. Тоді кацин і малий мерщій вилізли з під столу і побачили, що всі тарілки побиті вщент лише миска ціла. Чого миска має бути ціла, як усі тарілки побиті? Це ж буде така самотня і нещасна миска, сказав Карлсон, і що, силиш порнув миску додолу. Потім вони з малим кинулися до вікна і швидко вилізли на дах. Малий почув, як волоцюга повернувся до кімнати, як Хілле сказав на якого біса ти дурню віддав йому годинника і гаманця. Ти що здурів, відповів Це ж ти віддав їх. Почувши їхню лайку, Карлсон так зареготав, що в нього аж живіт затрясся. Потім він сказав Ну, на сьогодні годі. Малому також здалося, що вони сьогодні досить уже нажартувалися, тим часом зовсім стемніло, і малий та Карлсон, взявшись за руки, подалися назад дахами до Карлсонової хатки, що стояла за демарем на тому будинку, де жив малий. Коли вони майже вже дійшли туди, то почули, що внизу гучно сигналючи сиреною мчить пожежна машина. Певне, десь горить, сказав малий. Бачиш, приїхали пожежники. А що як це в твоєму домі, з надією в голосі мов Харлсон? От хай тільки вони покличуть мене, і я їм відразу допоможу. Я ж найкращий у світі пожежник. З даху їм видно було, що пожежна машина зупинилася якраз перед будинком малого і довкола неї зібрався натовп, але пожежі вони ніде не бачили. Та раптом... Від машини до даху швидко звелася довжележна драбина, достаменно така, як буває в пожежників. А що як це по мене? враз занепокоївся малий, задавши про записку, що її лишив в своїй кімнаті, адже тепер уже було досить таки пізно. Чого б це так? здивувався Карлсон. Невже комусь могло не сподобатись, що ти надумав трохи погуляти по даху? Еге ж, моїй мамі, сказав малий. У неї нерви, коли малий подумав йому про це, йому стало шкода мами, і він захотів швидше повернутися додому. А можна було б трохи пожартувати з пожежниками, запропонував Карлсон. Проте малий не хотів більше жартувати. Він тихенько стояв і чекав, коли вже нарешті добереться до нього драбиною пожежник. Ну, добре, погодився Карлсон, мабуть, пора й мені лягати. Звичайно, ми поводилися дуже чемно, просто на диво спокійно, але ж не слід забувати, що в мене була сьогодні вранці гарячка щонайменше 30-40 градусів, і Карлсон подався до своєї хатки. Гей гоп, малий. вигукнув він. Гей гоп, Карлсон, назвався малий, не зводячи погляду з пожежника, що дедалі вище вилазив драбиною. Слухай, малий. гукнув Карлсон, перше ніж сховатися за димирем. Не кажи пожежникові, що я тут живу. Ти ж знаєш, що я найкращий у світі пожежник, і вони будуть щоразу посилати по мене, коли десь загориться будинок. Пожежник був вже близько. Не рухайся з місця, звіл малому. Стій спокійно я зараз вилізу і зніму тебе. Малий подумав, що це велика люб'язність пожежника, застерегти його, проте вона зовсім зайва. Він же гуляв по дахах від самого обіду, тут йому не дозволяють ступити кілька кроків до драбини. Це моя мама послала вас? спитав малий пожежника, коли той ніс його драбиною. Звичайно, мама, а хто ж відповів пожежник? Але мені весь час здавалося, що на двоху було двоє хлопців. Малий згадав, що просив його Карлсон, і поважно відповів: Ні, там, крім мене, не було більше нікого. У мами справді були нерви. Вона, і тато, і босе, і бетан, і ще багато інших людей чекали внизу на малого. Мама кинулась до нього, обняла його. Вона й сміялася, і плакала. Потім тато поніс його додому, міцно пригортаючи до себе: Як ти налякав нас, малий мовив босе. А бетан теж плакала і казала крізь сльози. Обіцяю, що ніколи так не робитимеш. Чуєш ніколи? А через годину, як малий лежав уже в ліжку, біля нього зібралася вся родина, ніби це був день його народження. Але тато сказав дуже поважно. Невже ти не розумів, що ми будемо хвилюватися? Не думав, що мама журитиметься і плакатиме? Малий заворушився на ліжку. Ну, чого було хвилюватися? буркнув він. Мама міцно-міцно обняла його. Подумай тільки. Якби ти впав, сказала вона, якби ми втратили тебе. Ви б тоді жалкували за мною, з надією в голосі спитав малий. Звичайно, жалкували б. А як же ти гадаєш, відповіла мама. Ти ж сам знаєш, що ми не віддали б тебе ні за які скарби на світі. Не віддали б навіть за сто тисяч мільйонів крон? Навіть за сто тисяч мільйонів крон. То я так дорого коштую? здивався малий. Еге ж, сказала мама. І обняли його ще раз. Малий міркував собі: Сто тисяч мільйонів крон, яка величезна купа грошей, невже він справді може так дорого коштувати? Адже цуценя, чудове цуценя, можна купити всього лише за 50 крон. Слухайте, тато, сказав нарешті малий. Якщо я справді коштую 100 тисяч мільйонів крон, то чи не можна мені одержати з цих грошей тепер 50 крон, щоб я купив собі?